14 червня – Всесвітній день донора. На Дніпропетровщині таких небайдужих понад 1500, але потреба у крові постійна. Негативні резуси, зокрема рідкісних 3-ї та 4-ї груп, у нестачі. Тож із нагоди свята волонтери запрошують долучитися до щоденних донацій з 12 по 16 червня. Дніпровська станція переливання крові, що на проспекті Богдана Хмельницького, працюватиме в ці дні з 8 до 13 години. З собою треба мати паспорт з пропискою громадянина України та ідентифікаційний код. День донора у світі відзначають з 2005 року. Цього разу свято присвятили допомозі постраждалим у нещасних випадках. Воно проходить під гаслом «Чим ви можете допомогти? Здавайте кров зараз, здавайте її частіше». У Дніпрі переливання найбільш необхідні пораненим у зоні бойових дій, постраждалим у ДТП, породіллям, а також хворим із онкогематологією. День донора у нашому місті відзначатимуть ще і флешмобом. 14-го в 7 часов вечера на фестивальном причале мы собираем всех небезразличных людей, как доноров, так и не доноров, но тем, кому эта тема интересна, вот, и объединяемся все вместе в большую каплю крови, вот, и также потом по команде мы отпускаем, будут воздушные шарики гелевые, красные, которые мы отпустим в небо, и все это действие будет сниматься с квадрокоптера с высоты,